Підозрюваного у замаху на дніпровського таксиста затримали на Вінниччині. Йому вже обрали запобіжний захід – це тримання під вартою. Два тижні тому молодий хлопець замовив автівку та накинувся на водія із ножем. Він наніс потерпілому понад 10 поранень у спину, вдарив по голові та викинув із машини, на якій втік разом із грошима таксиста. Кримінальне провадження відкрили за двома статтями – замах на вбивство та незаконне заволодіння транспортним засобом. Винному загрожує до 15 років позбавлення волі. Был установлен 20-летний житель города Днепр, который впоследствии был задержан на территории другой области, где он скрывался от сотрудников полиции. На данный момент человек находится в следственном изоляторе.